продовжуй. Дякую тобі за наш край, хай пропаде злий москаль. А це воно має в рифму бути? Ні, не обов'язково. Може бути, хто бажає. От давайте я напишу. Давайте. Без рифми. Головне, щоб це було від душі. Щиро і спонтанно. Дай нам сили у боротьбі. О. Хто знає його, або якщо ти, друже, пане Андрію, Андрій Кірцевич, позовися, або посадовикуйте до Ігоря, який його шукає, 063. Звідки синьо? Ми за мирний Майдан. І вас так само. Дякую. Будь ласка. Дякуємо вам щиро. Здоров'я вам. Дякую. Найкраще. Ангели полетіли. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Ми ще рановато ангелов нам вроді. Ми до вас прилетіли, вас надихати. Здравствуйте, хлопці. Я зброї, хлопці. Я зброї. Оце все не. Шановні громадяни, не порушуйте вимог домовленості, покиньте буферну зону. Шановні громадяни, не порушуйте вимог домовленості, покиньте буферну зону. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава! Слава нації! Смерть ворогам! Два рядочки, так? Одне. Один, два. Хто хоче? Так. Я бачу гірку біль. Пишіть, ану. Прошу. Йому теж у мене зірно важко. Зараз ось цей прекрасний мужчина напише, а потім ми запишемо мову ворожнечі, розумієте? Ворожнечі. Треба ж по-доброму музиканту. Здесь треба молитва. Я бачу все своє, майбутнє материнське. Має бути першу чергу громадянам України. Людське не вбиє. І Боже. Ой, дуже дякую. Така у вас гарна поезія лишила. Можна я прочитати? Я бачу гірку біль, невтомні людські сльози, минуле мову тіль і скрізь плакучі рози. Я бачу все своє, майбутнє материнське, людське все наше є і Боже близьке. А здесь, я допишу. Чи у вас крестний мир, жить в душі, для воїнів, для поліції.